Друзі, зараз їдемо з Нікою до парку. Приїхали до парку і будемо шукати місце, де поїмо. Бо у нас з нею сьогодні праздник. Свято. Ну, свято чи праздник. А я хочу на вулиці сидіти, мені не треба. Дивіться, молодіжці сидять ось на лавочці. А так школа закінчилась у них, звісно. В принципі, так, да, і ми зараз. Канікули. І всі такі, блядь, друг другу в любві признаються. В любві признаються? Ти думаєш? Так, да, я думаю, так. Да. Ну, чо би ні? Ну, взагалі, да. А ну, тут закрито чи ні? Блін, не знаю, в'їду я туди чи не в'їду, фіхі. Ну, давай. Та ладно, я вже тут стану. Не хочу. Це саме таке козирне місце, я вам скажу. Ой, Льолік там підпригує, навіть. Льолік, да. Тут така атмосфера класна, красива, взагалі. Цей Гранд Парк дуже класний. Може, зараз люди дивляться, які біженці є, або переселенці до нашого города, до нашого міста. Ви можете прийти завжди ось в Гранд Парк. Дуже класна штука у нас в парку. Тут і боулінг є, готель, можете заселитися. Машин завжди дуже багато, але сьогодні нічого нема. Ось тут, опа. Опа, приїхали. Фу, жарко. Опа. Тошніть. Очень. А, кошка надо закрыть. Оно, дивись, що твориться. Що, по машинам? Йо-майо, вообще пофігу, сидить на тачці. Була би беха. А як він туди запригнув? А вот так. По капоту? Да. Блін, вони гонять, блін, чи що? А это хоч їх машина? Я не знаю, чуєш, блін, я не буду тут ставити тачку. А ну, попробуй встати. Попробуй відкрити двері, посмотреть, їх машина или нет. Чуєш, а якщо він зараз на мою тачку вилізе? Це якісь обезьяни прям. Диви, диви, що діли. Йо-майо. Блін, не дай Бог він зараз отак ось сюди, блін, вилізе на мою тачку, так, я фігію. Так я не думаю. Я не знаю, що це буде. Я б його, я не знаю, що б я зробив. Ти прикинь, на їх шостий, блін, випригнув. Це, походу, їх машина. Другого, біля ні, очі. Чи вони безсмертні, мабуть. Хер його зна. Це піпець. А, да. Ти прикинь, зараз залізу отак на їх шостий, випригне, блін, як Мауглі, і все. А він оттуда може, кстати, сюди випрыгнути, блін. Це піпець. Я тепер буду, блін, ну, переживати за це. Жесть. А тепер мені потрібно спомінати, який бургер заказувала, який тебе понравився. Який то він був. А, я не пам'ятаю. А, ти брав з курицею, а я з телятиною. Та ми вже давно тут не були. Ми, коротше, з Нікою дуже давно тут вже не були. Ну, у нас сьогодні свято. У нас сьогодні свято. Да. У нас сьогодні свято. День, коли ми познайомились з Нікою. Да. Вона мені написала. О, доброго дня. Має. Я вас дивлюся. Здравствуйте, я написала. Да, а ти розкажи хоч, як ти зі мною познайомилась. Написала мені на сайті, сказала, я вас дивлюся. Я написала, це був сайт знайомств. І я виставила там свою фотографію, і Женя я посмотрела, я увидела дуже знайоме лицо. И я поняла, что это блогер, которого я смотрю. При том, что я никого не смотрела. Я смотрела только Женю всего. Женю и Сашу Шапика я смотрела. Все. Ого. Больше никого. Вот это различие. Мене с Шапиком, блин. Больше никого. Шапик, который голова, блин. И... Ну ты тоже не очень спокойный. Да? Да я наче спокойный. Это то, что я постоянно смотрела. И я не знала, фейк это или нет, но решила написать. Написала, здравствуйте, я вас смотрю. Классное видео, продолжайте в том же духе. И что-то ты сказал, что-то давай на ти, що то привіт, спасибо, а далі ну, я не пам'ятаю. Да, я написала. І потім ти давай зі мною зустрій, я хочу, щоб з тобою зустрітися, я дуже я хочу. Я такого не писала. Ти ж сказала, я хочу з тобою побачитися, я так дуже хочу з вами, що ти сам, ти за мною на ви. І потім я приїхав до тебе, блін, у місто твоє. І ти сказала: "Все, я влюбилася в тебе, я не можу без тебе", пам'ятаєш? Да, звісно. Та й ладно, я шучу. Ладно. Вау, смотри, що зробили. Що? Даже зеркальце есть. Да, нет, здесь прикольно. Мне тоже мне понравилось. Мне надо было, чтобы ты сняла видео, то, как сделали перед входом в зеркало. Классно. Вот у меня сяду билеты, блин, здесь вообще классно. Уже офигенно. Кофточку будет. Не снимаешь? Я не знаю. Ты что, снять кофту? Не, просто спрашиваю.
Сьогодні у нас дуже класний день. Сьогодні ми празднуємо день такий. Це в цей день ми познайомилися з Нікою. В общем. І тепер ми вирішили відсвяткувати цей день. Ну так і все скромненько, да? Ніяких ось нема, там алкоголів чи що. Взяли, да. Ну, практично маленький бокал, пиво маленький, 300 грам. Подписчик, я даже не взяла себе безалкогольное пиво, я решила сегодня быть хорошей. Да, смотри, а что ты взяла, как это называется? Я взяла облепиховый лимонад. Облепиховый лимонад? Ну, кстати, вкусный, вкусный, и он чем-то напоминает алкоголь. Да? Или я алкоголик, или действительно. Фух. Там закрыл. Гречечка. Это тебе на завтра. Ну, це ти умничка. Це ти мені сразу наготовлюєш, да, щоб перед від'їздом? Так, да, я гречку сварила, ну, рис варила, зараз сварю макарони, потім зараз сварю суп і потім сварю ще. Ого, це ти мене, коротше, нормально хочеш зарядити, так? Да? Ну да, щоб ти не надо. А то потім опять будеш говорити, бросила мене холодного, холодного. Я так і не буду казати, ти що? Будеш відкривати холодильник, говорити, холодильники пусто. Ні, я таке не буду казати. А так, молодець. Я тобі готую і я буду шукати. У, все, тачку поставив, коротше. Я завтра запишусь, наверно, поняла, підстригусь, коротше, до парикмахера. Стригись, коли я буду їхати? До перукара. Перукар. Я зачем завтра? Давай хоча б... Коли ти приїдеш? Так. Да. Уже туди, під вторий, третій число. Зачем зараз це? Потерпі. Обратно, блін, тривога, орки, блін. Да, да. Бля, ракети пускають, прикинь, бля. Ну, ублюдки, бля. Це жесть. Скоро розбомблять Черкаський мост, і як тебе не зможуть під'їхати? Я вже не знаю, щоб їх порозбомбило, бля. Будеш літати. Друзі, це вони так уже нас дістали, ці, бля, на москалі. Це, коротше, кошмар вообще, бля. Лізуть, ракети кидають, людей вбивають. Кожен день. Ну, вже... Це просто вже жах якийсь. Країну загнали нашу. Даніка, це піпець. Оце тобі орки, блін. А потім кажуть мені, чому я на українській мові розмовляю. Всі розуміють, спина була дуже піпець, блін. Дуже нас бомблять, ця війна, вона, мабуть, взагалі не закінчиться. Я знаю, що ви переживаєте те, що я. Я перейшов на українську мову, ви бачите, вже який ролик уже на українській мові. Хочу підтримати нашу країну. Я український відеоблогер і повинен підтримувати нашу країну, нашу мову, українську рідну мову. Ми повинні розмовляти на українській мові, так як ми є українці. Ребят, звертаюсь до всіх жінок, які вже роджали дитину. Хочу вас проконсультуватись та спитати, як ви, дівчата, переносили вагітність. Бо Ніки реально дуже, ну, дуже погано вона переносить вагітність, тому що дитина, мабуть, скоріш всього, забирає усі сили у неї. Чим більше росте живіт, чим більше срок вагітності, тим більше Ніка втрачає свою силу. І мені кажеться, що це реально дитина забирає сил. Да? Ну ти ж так і кажеш. Так, да, у мене падає сил. Я просипаюсь вже уставше, не знаю. У мене нету сил ні на що взагалі, я не знаю. І це я не відмазуюся, це на самом деле так. Мені дуже сильно тяжело. Я пойду тільки там пару тарілок помою, кастрюльку помою, сковородочку помою і все. І у мене вже, мені дуже сильно трудно. Мені навіть йти на кровать, на стол готову їду трудно. У мене тупо нету сил, я не можу зрозуміти, що це таке. Я вроді і вітаміни п'ю, комплексні, хороші для беременних. Там, де всі комплекс вітамінів всіх нужних. А все равно, я не знаю, может мне еще какие-то витамины надо пить, ну, ты... может мне продукты какие-то надо есть. Ты же не ешь рыбу, да? Ты не пьешь молоко, ты молочные продукты не ешь. Тебе ну, треба... я просто не знаю, в чем дело. Или это в питании дело, или это в витаминах мне не хватает, мне надо еще какие-то таблетки. Так можно сведомость тратить, ты понимаешь, блин? Я просто не знаю. Я выхожу на улицу, я даже на улице не могу нормально погулять, я только...
минут 10-15 я похожу. Я так люблю гулять, ходить по улице. А я выйду, только 10-15 минут погуляю, и мне уже тяжело. Я уже не могу, у меня уже все болит. У меня ноги болят, у меня пальцы на ногах болят, у меня ноги болят, у меня колени болят, у меня спина болит, у меня руки, пальцы на руках у меня даже болят. Я не знаю, что это такое. У меня тупо все болит, у меня нету сил вообще. Я тому вот так ложусь, я не могу ні руки підняти. Ти не те їш, не те п'єш. Я тобі говорю, тобі реально треба казати врачу, щоб виписав комплекс якихось вітамінів. Я просто не і включати знаю. Зараз білок, рибу, щось таке. Те, що ти не їш, тобі це треба. Дитина все забирає. Вона забирає кальцій, все оце. Так, а от ті вітаміни, які я п'ю, там є. Ну, бач, мабуть, щось не вистачає. Дівчата, будь ласка, ті, хто вже мав змогу родити дитинку собі, хлопчика ти чи дівчинку, немає значення. Скажіть, будь ласка, як ви переносили цю вагітність? Це дуже хочеться знати. Я хочу зрозуміти, з чим це зв'язано. Це із-за плохого питання, або із-за того, що там я мало пью витаминов каких-то, или это может у меня просто, ну... Та ні, це в тебе така слабкість, це є... Я, та при том, что мне Женя, мені очень сильно, ну, тяжело. Та я розумію, це є результат вагітності. У мене взагалі нету сил, я просипаюсь уже уставши, Это не то, що я встала... Что-то поделала, там, потрудилась и устала. Я просыпаюсь уже уставшая. Мне тяжело пойти, ну, чай сделать, покушать, приготовить. Я понимаю, что надо просто с холодильника достать в микроволновку, закинуть, погреть и поставить на стол. Мне тяжело даже это сделать. У меня просто нету сил. Я не могу понять, чем это связано, почему это так. Ну, я поеду, конечно, к врачу, я спрошу. Почему так может быть, из-за чего? Не знаю я, что это такое, вообще не знаю. Ну, очень. Мне неплохо, у меня нету такого, что у меня там, не знаю, живот болит, там, что у меня тошнит, голова кружится, я сознание не теряю. Нет, ну, меня тошнит. Меня тошнит, когда на улице очень жарко, и мне нечем дышать, и тошнит, когда я езжу в машине с Женей. Мне плохо. Или из-за того, что у него резкая манера вождения, или не знаю, в транспорте мне плохо все, да, меня тошнит. И на улице, когда жарко, мне тоже очень плохо. А так вообще я не жалуюсь, мне в принципе нормально, у меня ничего такого не болит. И слабость у меня вообще сильная. Да, это дуже погано. Вообще нету сил. Я не знаю, что это такое. Хотела сделать Жене массаж, и то даже массаж не могу сделать. У меня... Ого. Я раньше Женя говорила мне всегда, боже, Ника, у тебя такие сильные пальцы, руки такие, да, сильные. Да, ты реально так робиш. Я так массаж постоянно, ну, у меня реально, да, сила. Да, у неї дуже це получається, тому що вона реально, вона якась прям, блін, якась мальфар. Вона а так это робить. Сейчас, я понимаю, Женя сегодня у него болела спина, говорит, поясница его больна. Да, говорит, сделай мне массаж. Спина. Я понимаю, что я хочу ему сделать массаж, а не могу, потому что у меня даже в пальцах силы нету. Не то, что в руках, угу. В пальцах у меня силы. И она каже мне, ты не думай, я там не відмазуюсь, там ничего. Ну да, может, Женя думает, не, не, что не, я халтурю. Ты что, я тебе верю. Не, ничего ты не халтуришь, ну ты что, я тебе верю, я знаю, что это такое, это вагітність. Чому я їй запропонував звернутися до дівчат, до жінок, які вже мали змогу народжувати дитину, в них є вже цей такий досвід. І я прошу вас як консультацію по вашому досвіду, будь ласка. Це тільки у мене таке, чи у інших теж таке було? Ну, звертаюсь до, да, до людей, будь ласка, жіночки, дівчатки, хто може, напишіть. Да. Звертаюсь до українських жінок, ті, хто зараз розуміє нашу мову, будь ласка, пишіть. Да, пишіть, я теж хочу дуже вас послухати. Да, да, я сподіваюся, да. Я така і не одна, мене це успокоїть. Так, да, так, да, так, да. Та це буде дуже полезно, я тобі скажу, дуже для... Вообще, для всіх людей, які дивляться ці відео. Ну так, да. Всі думають, мабуть, що беременна. А, це просто животик росте, ага. Це просто живот. Я теж так, думала, а, та що там, це, мабуть, просто большой животик робиться. Ага,
Я поняла, как это трудно ходить беременной. Да? Очень трудно, очень Бачишь. Трудно. Но поначалу, поначалу, когда первые месяцы тебя тошнит, а потом просто живот растет. Представляешь, там воды, там сколько воды в животе. Да, боже мой, я знаю, что... Ну, понимаешь, нам, чоловікам, то понятно, що ми цього... А ви просто... Ми от цього видиш, не розуміємо. Ви просто... Ви... Тяжело боль переносите физическую. Вот женщины, да. Они могут с температурой 41 больше варить, понимаешь? Вы а больше мужчины, интервал они, боли проносите. Они тяжелее переносят физическую боль. Вот из-за этого вам Бог и не дал рожать, потому что мира бы не было, понимаешь, если бы мужчины... Я даже не запираюсь, ну да. Мужчины сильнее морально, а женщины, наверное, физически, Потому что я знаю, у меня тобі треба їсти фрукти, Ніка. Їсти фрукти, ти не їш фрукт ніхера. Тупо їсти фрукти. Я тобі кажу, треба все купляти фрукти, фрукти їсти. Тобі встановлюються соки, фрукти. Оці якісь такі от продукти, харчі такі купляти. Ну я хоча б у мене живот не болить. Бо це не нормально. Я перестала їсти там сухарики. Бачиш, чіпси не їш, сухарики ти не куштуєш і все. Ну мені так. Прикинь, тобі лучше, ти замітила, да? І нервеш, там, нема оцього, бля. Не тошнить мене, да. От так от, дівчата, отака халепа, короче. Давайте щось рішати. Да, будемо читати. Тільки, будь ласка, українські дівчата, пишіть, які ви розумієте те, що ми сказали. Дякую вам велике. Слава Україні!